Подарю, запроси до хати. Радісну новину хочемо розказати. Ми приємну звістку до хати несемо. Про Божого Сина прямо з Віфлієму. Відкривайте швидше двері у світлицю. Хай заграє радість і на ваших лицях. Головна зі всіх новин. Народився Божий Син. Загорнувся в кожушок, на скрипаці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблуки і горішки дітям для потішки. Коляда, у віконце загляда. Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога. Та виведу за поріг, та викручу правий ріг. Буду ворогом трубити, а воликом робити. Пушкою поганять, хліб сіль зароблять. Зі святом вас!
Щедрий вечір, добрий вечір добрим людям, на здоров'я. Пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір добрим людям, на здоров'я. Господарський двір на семи стовпах, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Чи дома-дома, пане господар, своєму двору самий володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі, кине стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На поясі калиточка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Жала його, коло неї, дітки її, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Скільки качечок, скільки дочечок, скільки зубочків, скільки синочків, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вже стара птиця, родом з Києва, з довгими кісами. Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом замету. Треба козиці три куски сала, щоб коза стала і станцювала. Гей, наша козуню, гоп, розвеселися, дай господареві низько поклонися. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька. Козю поклін нашій господині, всім, хто є у домі, та й усій родині. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька. А в нашої кози, та й чотири ноги, а в нашої кози, та й гострі роги. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька. А де коза ходить, то там жито родить, де коза рогами, там жито стогами. Гоп-гоп, козуню,
і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає. Славімо Його! Посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на той Новий рік! Ледве я торбу до вас приволік, а в цій торбинці ясній зорі, щоб вам вродилась пшениченька в полі, а в цій торбинці місяць ясненький, на вашім столі хліб біленький, а в цій торбинці вітер вітрило, щоб в вашій худобі добре сяжило, а в цій торбинці листячко з дуба, була б здорова родиненька Люба. Все з тої торби вам висилаю, а в торбу покласти гарно прохаю. Кільце ковбаски, ковальчик сала, пампух, горішки, яблучок пару. Можна ще дати меду горнятко, щоб віншування йшло весь рік гладко. Будьте здорові, татусі і мамусі! На другий рік знов приволочуся! Христос ся рождає! Славімо Його! Щастя вашій хаті, щоб завжди були і всюди. Ви щасливі і багаті. Христос ся рождає! Славімо Його! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вас дякуємо. Дажбоді ждати року нового, дажбоді ждати року нового, ми ще повернемо до